Кожен із них втратив частину себе, захищаючи нашу незалежність. А тепер лікується спортом. Турнір у Дніпрі «Сильні України» зібрав захисників і захисниць, які отримали поранення на фронті. 21. Собирай, все. Серед учасників Сергій. Під час бойового завдання чоловік наїхав на протитанкову міну. Він лише місяць тому закінчив реабілітацію, а зараз змагається у жимі лежачі. Майже весь час займався спортом, тому що більше робити нема чого на реабілітації. Тільки спортом займатися та лікуватися. Спорт підтримує моральний дух, фізичний дух. Він допомагає не думати про там наслідки поранення, відволіктися від буденності якоїсь. Артем отримав поранення під час мінометного обстрілу. Чоловіку за 8 місяців відновлювали руку. На відміну від Сергія, професійно спортом ніколи не займався. Та з минулого року змагається з іншими ветеранами у веслуванні. Тут люди певним чином гуртуються, певними інтересами. Для кожного по-різному. Да, там, побачити знайомих, отримати якусь певну підтримку. Відповідно, спорт реабілітує не тільки фізично, а й ментально. Комплексні змагання для ветеранів «Сильні України» започаткували у 2023-му. Тоді охопили 5 регіонів та залучили 1500 захисників і захисниць, розповідають організатори. Цьогоріч турніри продовжили. Національну першість прийняв Дніпро. Кривий Ріг приїхав цілою командою 20 учасників. 10 учасників приїхало з Рівного, 10 учасників приїхало з Києва. Тобто вже приїжджають команди, які гуртуються, і це дуже правильна, корисна і необхідна річ. Організатори впевнені, змагання допомагають взяти верх над будь-якими обставинами, прийняти себе і рухатися далі. Із цим погоджується і український силач Василь Вірастюк. Деякі хлопці пишуть, і один з тих хлопців, який після реабілітації провів не так багато часу з моменту, як воював, він нам писав, що після змагань, каже, я став добрішим до людей, каже, тому що я до змагань емоційно був налаштований так, а після змагань мене трішки емоційно попустили, і я став добріший. На турнірі у Дніпрі ветерани змагалися у 4 дисциплінах – жим лежачи, аеробайк, веслування на тренажері, ривок гирі. Далі сильні України поїдуть до Одеси, Тернополя, Хмельницького, Кропивницького та інших міст. Аймін Арнаут, Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».